Більше 98 мільйонів гривень цьогоріч Тернопільщині надав фонд регіонального розвитку. Більшу половину цієї суми влада області уже освоїла. На що пішли кошти, дізнавались наші кореспонденти. Фонд регіонального розвитку – це 1% від ВВП, кошти, які виділяються на розвиток регіонів. Якщо раніше ці кошти використовувалися за попередньої, будемо так казати, модно злочинної влади в ручному режимі, одному давали, другому не давали, одному більше, другому менше. Тому зараз урядом створена формула, по якій виділяються кошти, там в залежності від населення, від потужності регіону. Таким чином, від фонду регіонального розвитку цьогоріч Тернопільщина отримала більше як 98 мільйонів гривень, використати які влада області повинна на ремонт об'єктів – освітньої, медичної, житлово-комунальної та соціальної сфер. Мова йде про добудову шкіл, перекриття дахів, заміну кутлів тощо. По Тернопільському району об'єкти енергозабезпечення Байківці – 3 об'єкти на суму 1,5 мільйона. Завершені роботи по паливних – це Тернопільський район, Великі Бірки, Бережанський район в Бережанах, Чортківський район в місті Чорткові і Кременецький паливна в місті Кременці. Завершені роботи по перекриттю шатрового даху в дитячий садочок Зборів. Також завершені роботи по реконструкції меморіального комплексу село Молодків. Завершене енергозабезпечення села Лосятин Кременецького району, а також завершені роботи по очисних в місті Бережан. Таким чином, із 98 60 мільйонів уже використали. 5 об'єктів завершено і оформляються декларації. Так що можна сказати, що ми вже перейшли на ту стадію робіт, де переходимо на здачу і введення в експлуатацію конкретних об'єктів. Загалом відремонтувати повинні 38 об'єктів за кошти, надані фондом регіонального розвитку, і 7 – за капітальні видатки.